В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше та найцікавіше. 15 лютого – Міжнародний день онкохворої дитини. Це день, коли свідомі люди об'єднуються з однією метою – допомогти малюкам і дорослим, лікарям, родичам хворих перемогти страшну недугу – рак. Правоохоронці Дніпропетровщини теж не залишаються осторонь. Минулої п'ятниці в Академічному театрі опери та балету обласного центру пройшов великий благодійний концерт, ініціаторами проведення якого виступили керівники обласної міліції та прокуратури. В концерті взяли участь вокально-інструментальний ансамбль «Мрія» прокуратури області та ансамбль пісні і танцю ГУМВС України в Дніпропетровській області «Дніпровська варта». Окрім того, перед дорослими та маленькими глядачами виступили артисти хореографічного колективу «Конфеті» і народного ансамблю танцю «Орлятко». Почесним гостем заходу став народний артист України Володимир Гришко. На кошти, які зібрали від продажу квитків, було вирішено придбати медичний апарат «Електа-230», який передано в обласну дитячу лікарню. За словами директора медичного закладу Олександра Львовича Хитрика, переоцінити важливість такого придбання неможливо. «Електа-230» виконує одразу кілька функцій. Під час виникнення внутрішньої кровотечі він не тільки дозволяє швидко і якісно зібрати кров, але й фільтрує пошкоджені та здорові клітини. І головне, апарат дозволяє використовувати здорову кров для переливання. Что же делает этот аппарат? Мы в нем несколько функций. Первая функция – это забор крови, излившейся в полость. Вторая функция – это его, так сказать, разделение на фракции крови. То, что травмировано, автоматически удаляется при помощи центрифуги. А целые эритроциты сохраняются, которые потом в смеси с физраствором и гепарином смешивает этот аппарат и позволяет этому же больному переливать его кровь. Это не просто, понимаете, вот люди оторвали от своих семей, от своих детей деньги, собрали их и безвозмездно абсолютно даже не деньги передавали, а купили аппарат. И аппарат подарили больнице. Вже з початку тижня «Електа-230» готова до роботи. Фахівці обласної дитячої клінічної лікарні пройшли навчальний курс по роботі на новому обладнанні і готові застосувати унікальний апарат в будь-яку хвилину, якщо це стане потрібно. Ми вивчили потребність лікарні, підібрали саме той апарат, який дуже остро нуждається. Тому що возити дітей, больних в Київ, обратно, а ви поймите, не всі сім'ї состоятельні, не мають можливості. Транспортные расходы, да, это состояние детей. Поэтому я считаю, это прекрасная возможность, полученная ими для больных детей, проходить вот такое лечение прямо здесь, в Дніпровській, по месту в нашей больнице. Це не перша благодійна акція дніпропетровських правоохоронців. І керівники МВС та прокуратури сподіваються, що в майбутньому бажаючих допомагати дітям в Україні стане більше. И не надо иметь больших денег, чтобы быть полезным для общества и для детей. Мы начинали с того, что детки, которые после операции с капельницами стояли, стоя у врача под кабинетом, получили от нашего профсоюза 3 дивана для того, чтобы сидеть. Важно, важно. Недорого совсем нет, поверьте мне. И мы очень надеемся, выходя в публичное, скажем так, в публичное поле, о том, что будет очень много рядом с нами последователей, и что наше общество, представители нашего общества поймут, что есть очень порядочный, нужный, необходимый способ оказывать благотворительность, и очень законный. У нелегкій боротьбі за життя не обійтись без допомоги небайдужих людей. Волонтери по всьому світові збирають кошти на лікування, діагностику та реабілітаційний процес маленьких онкологічних хворих. І хоча останнім часом в пресі іноді з'являються матеріали про шахраїв, що заробляють на чужій біді, називаючись волонтерами, будемо сподіватися, що ці кілька прикрих випадків не вб'ють у нас віри в людей. А безпринципні злочинці, як завірив журналістів начальник обласного управління внутрішніх справ генерал-лейтенант міліції Віктор Бабенко, обов'язково будуть покарані. І до інших тем. 15 лютого для народів колишнього Радянського Союзу – це ще й день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. 24 роки тому саме всередині лютого територію Афганістану покинув останній воїн радянської армії. Для нас закінчилася безглузда 10-річна війна.
Традиційно 15 лютого керівники органів внутрішніх справ області завжди зустрічаються з воїнами-інтернаціоналістами, матерями та вдовами загиблих бійців. Із 160 тисяч учасників бойових дій загинуло 3600 чоловік українців в тій війні. 80 пропали без вісті. Більше 8 тисяч отримали поранення. 3,5 тисячі учасників бойових дій стали інвалідами. Про їх подвиги, про мужність свідчать, да, не тільки пам'ятники в бронзі, в граніті, в мемуарах, а в першу чергу це пам'ять в серцях колег бойових, які були рядом, це пам'ять рідних, близьких. Пам'ять загиблих присутні вшанували хвилиною мовчання. З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав керівником УМВС в області підписаний наказ про заохочення працівників і пенсіонерів органів внутрішніх справ, які виконували свій службовий обов'язок і брали участь у бойових діях на території інших держав. Зараз на обліку головного управління знаходяться 290 колишніх учасників локальних війн. Того ж дня співробітники міліції разом з керівниками області та представниками ветеранських організацій поклали квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у Дніпропетровську. Нас обурює і виводить з рівноваги, коли прийомні батьки десь в Америці знущаються над дітьми. А які почуття може визвати рідна мати, що не тільки сама жорстоко карає, а й дозволяє своєму співмешканцю бити дитину. У Дніпродзержинську 8-річний хлопчик вирішив накласти на себе руки, аби тільки не жити з матір'ю та відчимом. Чому, розбиралися правоохоронці разом з журналістами. Бруд повсюди, майже чорна білизна, відсутність елементарних умов для життя дитини. Все це побачили правоохоронці в будинку, де мешкав хлопчик. Мати не стидиться, а вона спокійно дивиться в очі, розповідає на камеру про своє життя і, здається, ніяких проблем в ньому не бачить. То нам надо, щоб ви розказали, пожалуйста, як ви ребенка Марин, да, ставили, да, на от эту на перловку і за що наказували? Я свого ребенка поставила була в угол. На не в угол, а от сюди, вот на колені, на перловку. Із-за того, що я прихожу з роботи, мені сообщають в том, що здесь непонятно, хто хазяйнует. Сколько ребенок простоял на этой перловке по времени? Больше сколько? 3 часа. Отвечать? Нет, он больше 3 часов не стоял. Ну, где-то 1,5 часа. Коли була можливість, хлопчик збігав до двоюрідної бабусі. Вона мешкає неподалік. Бабусі їв, робив домашні завдання, іноді спав. Мився теж іноді, схоже, тільки тоді, коли бував у бабусі. А вдома в хлопчика помитися можливості не було, бо там навіть води немає. А в туалет ви ходите в эту миску, ми смотримо? Так, да, в миску ходимо. В будинку туалета нет. А на улице? В домі туалета нет, на улицу я не вихожу. По женским проблемам. Бабуся довго намагалася допомогти 8-річному Федіру самотужки, аж поки хлопець не став лякати її тим, що розкриє собі вени, аби тільки не жити з матір'ю. Так взяв ножі, наставив. Бабушка, не то, я до тебе хочу, я не хочу з нею бути, я не хочу бути. А потім приложив нож, один положив, а другий приложив до того, до вени. І каже мені, я вскрию. Аня потім одно ж почула, вже прибігла сюди, відкрила його, а він кидається в міліцію. До телефона. Закінчилося тим, що Федір власноруч зателефонував в міліцію і попрохав допомоги. Поступил звонок в милицию от несовершеннолетнего ребенка, который попросил помощи и защиты от сотрудников милиции. Значит, когда выехали работники милиции, у Феди оказался в руках нож. При том, когда ему задали вопрос, зачем тебе нужен нож, он объяснил, что меня мама закрывает в холодном доме деда, который не отапливается. И он приготовил нож для того, чтобы в форточке витягнути стекло і вилізти через цю форточку. Ситуація в родині складна. Родичі кажуть, що мати і співмешканець знущались над Федіром. Фахівці соціальних служб розповідають, що хлопець хворіє, він навіть в школу не ходить, вчителі ходять до нього додому. Так вирішили члени медико-педагогічної комісії, що обстежували Федіра минулого року. Незрозуміло тільки, чому мати, психічно і фізично здорова жінка, знаючи, що її малюк хворіє, замість того, щоб допомогти йому, продовжує заганяти хлопця в глухий кут.
Важку розмову з учнями професійно-технічного училища номер 79 Петриківки провели фахівці кримінальної міліції у справах дітей. Тема профілактичної бесіди – тютюн, спиртне та наркотики в житті молоді. Курить или не курить, пить или не пить, употреблять или не употреблять. И я хочу одно сказать, что, ребята, ваша жизнь, ваше здоровье в ваших руках. Звернувся до неповнолітніх і начальник Петриківського райвідділу міліції. Сергій Перхун, спираючись на власний досвід, намагався донести до дітей, що розповсюджуючи наркотики, вони стають розмінною монетою для крупних наркоділків. Ви іменно являєтесь оружием для розпространення маломальського, як говориться, от на определенний період, щоб в каком-то смысле слова міліція поймала вас, а не более, як говориться, крупных наркодилеров и распространителей крупных. Не будьте, как говорится, легкой наживой в чьих-то руках, именно инструментом по распространению и дальнейшее, как говорится, по отравлению нашего государства. У 14-15 років декому здається, що в житті вже все зрозуміло. Батьківських порад не треба, і з рідними своїми проблемами та інтересами молодь не ділиться. Тоді на допомогу приходять вчителі і правоохоронці. В нашому закладі спільно з працівниками міліції проведено захід, направлений на боротьбу із вживанням наркотиків, тютюнопаління і вживання алкоголю. Сьогоднішній захід і направлений на те, щоб спільними зусиллями довести до свідомості наших учнів про те, що це ганебні явища в житті, і що вони дуже впливають на здоров'я і на майбутнє наших учнів. Такі профілактичні заходи – щоденна робота для правоохоронців. І навіть якщо після цієї зустрічі хоча б декілька студентів кинули палити або вживати наркотики, це вже перемога. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.